Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати рецепт постних пірашків. Мене просили підписчики. Начався піст і давайте приготовимо їх вместе. Це дуже простий рецепт і при тому дуже вкусний. Для тіста нам треба 400-450 грам муки, 30 грам сахара, 4 столових ложки олії, 15 грам свіжих дрожджів або 5 грам сухих, 1 чайна ложка солі без горки і 250 грам води, тепленька, щоб була водичка. Начинку я вже підготовила, у мене буде капуста, так я скоро розкришую дрожджі, заливаю їх водою, вода тепла, висипаю сахар, соль, олію, рафінована у мене, вимішую і всипаємо муку. Зразу всю муку ми не сипемо, мука повинна бути вищого сорта, просіяна. Вимішую ложкою, висипаю ще трохи муки, але не всю. Ложкою вже мені неудобно мішати, я буду руками. Муки вже хватає, я бачу по тісту. У мене отак стільки осталося. Десь пішло 400 грам, ну може 420 грам. Десь тако. Дивіться по своїй мукі, мука у всіх різна. Тісто таке липке, липне до рук. І зараз я перейду на стіл його вимішувати. Мені буквально чуть-чуть налью олії на стіл. Для удобства я завжди використовую шпателька, коли вимішую тісто на столі. Так, місила я його минутки 4, це тісто, отак от. А потім у мене за допомогою шпателя я отак його відбиваю. Дуже удобно і воно хорошо вимішується. Бистро. Звісно, руки чуть-чуть смазувала постним маслом і ще віддільно налила собі чуть-чуть, скільки? Грам 10. Грам 10 постного масла. Чуть-чуть на стол, на руки і таке приємне, м'яке, бачите, отаке. Забивати мукою сильно не треба тісто, тому що потім пірашки будуть, ну, тверді. На що це треба? Отаке воно м'яке, хороше тісто. Практично не липне, ну, буквально чуть-чуть. Ну, так і должно бути в такому тісті. В миску додавала трохи постного масла і ставлю тісто. Накриваю піщовою пленкою миску і ставлю в тепле місце для підйому. Смачую руки чуть-чуть постним маслом і витягую. Роблю ось таку обмотку і розкатую його в жгут. Ділю тісто на кусочки по 50 грам. Скатую їх в шарики. З цієї порції тіста виходить рівно 15 пірашків по 50 грам в кожному кусочку тіста. Це вже перевірено, 100 раз. Накриваю тісто піщовою пленочкою зверху і ще даю постояти минут 5. Чуть-чуть у мене стол смазаний постним маслом і я на олії розкатую. Так, тісто дуже піддатливе, хорошо качається. Так, підготавлюю такі кружочки. От, де треба, іще руками я їх розплескую. Вилежала начинку по повної, хорошо, з горкой чайної ложки. От так щедро. І зараз ліплю пірожок. Ви ліпіть, як ви знаєте. Я от так от ліплю для начала одну часть. А потім от так от. Все це зліплюю. Так от. Формірую шовчик. Хорошо-хорошо зліплюю. Вилажу у форму. Форму застелила силіконізованим пергаментом. І отак от вилажую. Все, зробила я пірашки і поставила їх уже для підйому. Зараз вони підійдуть трошки. І потім ми їх будемо ще змазувати сахарною водичкою. Я покажу все вам. Підійшли пірожочки і зараз я їх змазую. От тут у мене 2 столові ложки води кипяченої прохладної і 1 чайна ложка сахара. Я хорошо це все розвела і зараз буду мазати пірожки. Так от. Будемо їм таку легку кольоровку робити. І ще такий маленький штрих я посиплю чуть-чуть кунжуту. Мені дуже подобається. Так красиво, коли воно запікається, і цей кунжут. Ну, це при желанні. Хочете сипте, хочете ні. Це кунжут зі світу прянощів. Кому треба, заходьте, дивіться, у них зараз гарні знижки. Ссылка буде в описанні під відео. Ставлю в духовку розігріту до 180 градусів на минут 15. Вони швидко печуться.
Такі красиві пірожочки вийшли у мене. Пеклись вони 20 минут, я казала 15, ні, 20 минут вони стояли в духовці. І, ну, ви бачите, самі зараз вам покажу. От, бачите, яка красива випічка, як вони хорошо пропеклися і зверху, і знизу. Зараз я вам, дуже м'ягусінькі такі вони. Красиві, красиві. Бачите, вроді би по 50 грам. Тіста небагато, але сам пірожок, коли в сходи, а потім іще в духовці, то есть він, ну, більший стає. Тепер давайте попробуємо. Він м'який, м'який, м'який. Дивіться, як пух. Просто пух. І буде м'який і на слідущий день теж. От зараз я вам його отак от. Бачите, все пропечене, красиво все. Дуже хороший рецепт. Я вам предлагаю його робити. Хто пости, та й так, взагалі. Даже і без поста. Тому що у мене завжди рецепти, я вам давала пирожки на молоке, а це на воді. Но повірте, що він теж дуже і дуже вкусний. Він достойний рецепт, щоб його використовувати. Із мінімума інгредієнтів така вкуснота. Так що я вам советую приготувати. Дуже вкусно, взагалі, безподобно. Начинка може бути люба. Грибна взагалі дуже вкусно сюди йде, підходить. І горох, і нут, і, ну, все, що ви хочете. Дуже вкусно. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, кому подобалось. Ще заходьте на наш телеграм-канал, теж продивляйтесь, у нас там дуже багато всього інтересного. І всім пока-пока!